Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні у нас ось такий тематичний малюнок, присвячений Чорнобилю. 26 квітня 1986 року сталася радіаційна катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Ця трагедія назавжди закарбувалася в історії нашої країни. І цей малюнок ми сьогодні з вами намалюємо для того, щоб ніколи не забувати цієї трагедії та вшанувати пам'ять усіх загиблих та постраждалих. Простим олівцем я зроблю середину навпіл, щоб знати, де яким кольором зафарбовувати. Але якщо ви малюєте не гуашю, а акварелью чи кольоровими олівцями, ви повинні спочатку намалювати олівцем і дерево, і все, що буде намальовано. А гуашю цього робити не треба. Тож, для однієї сторони мені потрібен світло-блакитний колір. Для цього я його зроблю світлий колір, так же як ми робили, трішечки по діагоналі починаємо профарбовувати і на середину трішечки заходимо. Ось так. Закінчився колір, робимо його ще, він може бути і темніше, світліше того, що було, і гарненько профарбовуємо. І ось так до кінця, намагаємося, щоб білих місць не було. Посередині ми з'єднаємо кольори, там у нас буде дерево, то все не буде видно, нічого зайвого. Нам важливо все гарненько профарбувати ось тут. Профарбували угорі добре. Ось так. І далі. Світло-сірий колір робимо, чорний з білим. У мене є сірий готовий, підсох трішки, але добре. І в інший бік, щоб більш видно було сильніше наш розподіл, розділення. І все це гарненько теж під нахилом. Доходячи до блакитного, все гарненько дофарбовуємо. То, що тут там десь нерівно, то неважливо, там все перекриється. Гарненько, гарненько, побільше фарби. Сірий, якщо олівці, можна простим олівцем, але ви фон будете робити потім, коли все промалюєте. А фарбами ми робимо ось так. І тепер нам треба намалювати дерево. Дерево будемо малювати коричневим і чорним. Коричневий забула взяти. Ось. І спочатку на цій стороні у нас буде коричневий. І що ми робимо? Можна взяти більш тоненький пензлик, або тільки кінчиком не натискаємо. Дерево завжди тоненьке угорі і більш ширше унизу. Тому ми і промалюємо більш посередині, ось так тоненько під нахилом. І далі середина, але намалюємо її нерівною. Ось так. До кінця. І ось цю частину, що я намалювала, я її повністю зафарбую коричневим. Можна тут ще ширше зробити.
Робіть спочатку все тоненько, а потім вже будемо робити більш товшими. Намічаємо гілочки. Пусть буде 3. Спочатку тоненько, потім ближче до дерева я роблю більш товшими. І додаємо більш тоненькі гілочки вже сюди. Зробили. З цією стороною ще будемо працювати, поки перейдемо до цієї сторони. Візьмемо чорний і акуратно чорним підведемо цю лінію. Ось так. І тепер зробимо більш рівне цю сторону. І ось так у нас виходить дерево із двох частин. І тепер чорним. Можна зеркально зробити. Теж 3 гілочки. Ось так. Тоненько спочатку, далі робимо більш товще. Товще, так. І гілочки. Ось так. Але треба трішечки показати світло, поки не підсохло. Об'ємчик білим. І зверху. Зверху ці гілочки, тільки зверху. Зробили. Вимили пензлик. Лишню воду прибрали. І трішечки біле підправили. І додали, де було замало. Забагато. Ось так все зробили. І з іншої сторони теж. Давайте білим трішечки зробимо світліше. Коричневий. Жива, не жива сторона у нас. Ось так. З цієї сторони ще чорним. І знизу, угору, великі такі, обов'язково, знизу, угору. Такі рухи. Пусть буде чорна трава. Ось так. І далі на цій стороні ми зробимо жовті кола. Кола радіації. Жовтим кольором. Поки тільки кола, так, щоб було видно. І все, і поки воно підсихає, поки не чіпаємо, переходимо на іншу сторону. Зелений. І зеленим треба додати листя. Я беру світло-зелений. І все це гарненько профарбовую світло-зеленим. Потім темно-зеленим додаю листя. Блакитне видно, бо небо
може бути видно. Десь трішечки на коричневе я заходжу. Такими притисканнями я роблю фактуру листя. Так, і можна додати світло. Світло через жовтий. Трішечки по горі додамо жовтий. Зеленим спочатку темним, потім світлим робимо травичку. Додаємо якісь там, давайте, квіточки, більш таким рожевим. Так, мазками робимо і середину. Ось такі квіточки швиденько так зробили. Промалювали. Переходимо до нашої пустої радіаційної сторони червоним кольором. Обводимо акуратно, тільки якщо підсохло коло. Ось так. Там, де радіація, нічого живого немає. Так. Домалювали і далі. Цим же кольором у середині крапка. І ось така, такий малюночок. Дві лінії. Я такі трикутнички. Коло. Один трикутник. Інший. І ще один. Більш тоненький пензлик візьму. Ще раз коло. Один трикутник. Інший. І ще один символ радіації. Ось так. І давайте ще додамо чорним більш-менші гілочки, щоб заповнити цю частину. Ось так. Ось і все, наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Instagram або Facebook. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик до гори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить. І все буде Україна!